Ну що вам цікаво було, як проходять дні ріелтора? От інколи кайфуємо, інколи радіємо, а інколи і лаємося. Ну, така робота. Що ж, поїхали. Ось, дивіться. Йоо! Ще додаткова струя. У мене вже нерву не вистачає. Уже телефоном поклацав, уже дур'ю помаявся, вже поприсідав. Ще треба поотжиматися, мабуть. Ще полізти, може на стовба залізти для повного прикола. І вам селфі зарубалить. Макака на стовбі. Покупці, які приїхали дивитися село Бакумівку, сказали, що вживу будинок вони подивилися і від будинку кайфанули ще більше, ніж побачили його на відео. Так було, діло? Так, да. Лично мені сказали. Да, буде надіятися, що мої відео позитивно впливають на людей. Може, хто будинок не купує, але за те, щоб у людей була аура оздоровительна. Да, відео да. Подивився, оздоровився. Скоро буду брати за це кошти. Подивилися один раз відео, значить, повинен заплатити 5 гривень. Клас, хороша ідея. Добрий ранок, глядачі. Ой, знаєте, на вулиці дощ. Виходиш, все пасмурно, сиро, нічого робити не хочеться, а на роботу треба їхати, ще й неділя. Господи, що ж так оце життя так склалося? Люди нормальні вдома сплять, а я утро, кожна субота, неділя, завжди на роботі. Нема в мене, я суботу, неділю вдома був як біла людина. Що ж, сьогодні у мене в планах треба зараз з'їздити показати нічий порубку. Нажимаємо кніпочку. Пожалуйста. А там ворота ззаді. А там ззаді ворота поїхали відкриватися. Що вже хтось дзвонить зранку? Да, вже подзвонить покупець. Алло, алло. Та може. Ну що, бачите, ви були учасником ранкової розмови. Що ж, таке, закриваємо ворота. Поїхали ворота закриватися, а ми поїхали в село. Сьогодні в мене в планах треба показати Нечіпорівку, з'їздити у Бакумівку. Підняти настрій, зараз візьму жахну кави з самого ранку. І буду весь день на бодрячку. Що, з Богом? Хто не атеїст? Напишіть свій коментар, як ви по-другому зранку з дому виїжджаєте. Що, шановні, з'їжджаю з траси. Зараз вам покажу нашу любиму Нечіпорівку. Вже вона там, і люди ждуть. І дощ іде. Не знаю, що це в них там буде за настрій до перегляду. Ну, будемо надіятися, що люди на позитиві приїхали. Ну, ззаді їдуть люди на машині. Не знаю, вам, мабуть, не видно, а мені видно. Да, воно де. Що, зараз покажемо їм будиночок, той, що в Нечіпорівці за 15 тисяч. Надіюсь, вони відео уважно дивилися і знають, що у будиночка там трошки поганенька під'їзна дорога. Ну, для того я відео знімаю, щоб ви його бачили. Що ж, давайте глянемо. Тут-то дорога хороша. Спочатку, в началі села. А потім вже перед самим будиночком там, да, така хреновасенька заїзна дорога. Що ж, глядачі, показав будиночок, вийшов. Ригаємо в махінку і будемо їхати далі. Ну що, шановні, мучився і наконець-то що-небудь таке народив. Це не так легко. По таймеру можете подивитися. 35 хвилин сидів, поки перелистав усі можливі варіанти. Зараз спробую такий варіант закинути у LX у платні оголошення для того, щоб знайти нових продавців будинків. Тому що я вам покажу, що досвід співпраці з продавцями дуже-дуже тяжкий. Люди дуже важко контактують з ріелторами. Люди думають, що ріелтори – це падлюки, кровопійці, які, не знаю, неправильно заробляють свій хліб.
Вот такая ситуация. Погода сьогодні паскудна, а нам треба їхати у Баржівку. Пригаємо в мокреньку машину. Поправимо цю дужечку. Так. Один телефон для зв'язку, другий слухати музику. Магнітола старенька, ну нічого, переживемо. Що, поїхали в Бакумівку, покажемо людям будиночок за 230 баксюків. Дай Бог вони куплять, так буде крутяк. Можна взагалі закрити агенцію на тиждень і ніхрена не робити. Це буде для мене свято. Ладно. Те, скільки ми заробимо з продажу будинку, скажемо пізніше. Радіть наперед не будемо, бо того, що ще треба будинок продати. Що ж, з Богом, поїхав я в Барщівку, верніше, в Бакумівку. Так, саме важче це стоять, ждать. Як кажуть, доганять і тікать, я чорт його знаю, як це правильно називати. Ну коротше, стою на трасі, жду людей з Києва, должні десь під'їхати. У мене вже нерву не вистачає. Вже телефоном поклацав, вже дур'ю помаявся, вже поприсідав. Ще треба поотжиматися, напевно. Ще полізти, може на стовба залізти для повного прикола. І вам селфі зарубалить. Макака на стовбі. Блін. Вже не знаю, куди себе діти. О, дивіться, зато на, столі, на стовбі написано, що продається земельна ділянка. Кому треба, пай на полі, 2,31 гектара. Там десь номер написаний, йдіть, шукайте. Так що така ситуація, шановні мої глядачі. Надіюсь, що ззаді видно, за мною їде машина. Volkswagen Tetic чорний. Прям вроді якась служба охорони. Але там за кермом дві жінки. Їде дивитися будиночок. Мені так аж смішно, весело. І по приколу. Ще й номера в них круті. Що, шановні, поїдемо покажемо Бакумівку? Покажемо. Покажемо. Давно не був Бакумівки, треба з'їздити. Я вам показував будинок влітку, коли все було файно, зелено, дуже симпатично, але при умові того, що зараз на вулиці дощ, росяно, холодно, то і все одно залишились зеленими. Жива загорожа, прям глаз радіє. Тут багато квітів. Будиночок не змінився взагалі. Прям, ви знаєте, перший раз я приїхав сюди, і тут я був просто здивований. А зараз, другий раз, коли я сюди вже приїхав, то я вже кайфанув. Реально кайфанув. Господарі молодці. І зараз всі плоди на деревах такі смачні. Там грушку слопав, там виноградик слопав. Ой, все включено, все працює. Прям, ну, райське місце. Зараз вам ще озерце покажу. Я прям задоволений. Хоч і погода така, ну, противна трошки. Прям в очі моросить так добряче. Але ось для прикладу тільки що прикалувався. Дивіться. Йоу! Ще додаткова струя. Клас, крутяк вообще. Да, до речі, тут же ж і освітлення на вулиці. Ай, клас. І озерце, і банька. Все стоїть, нікуди не ділося. Клас. Зараз пару фоточок зроблю. Ну що, вам цікаво було, як проходять дні ріелтора? От інколи кайфуємо. Інколи радіємо. А інколи і лаємося. Ну, така робота. Що ж, поїхали в Яготин. Сьогодні неділя, вже 4-та година. А якщо точніше, 16:03. Вон люди поїхали додому, щасливої їм дороги. А ми зачиняємо будинок і їдемо далі по домам. Да, Іра? Да. Все, щасливої дороги вам. Люди поїхали. Ну що, і ми щасливі, і людям щасливої дороги, і ми щасливі. Поїхали додому. Неділя. Точно закрили. Та там сигналізація вирішала так, що... Глядачі, сіли в машину і показували ж будинок. І яку ми отримали інформацію від перегляду будинку? Що
Покупці, які приїхали дивитися село Бакумівку, сказали, що вживу будинок вони подивилися і від будинку кайфанули ще більше, ніж побачили його на відео. Так було, Діло? Так, да. Лично мені сказали. Да, буду надіятися, що мої відео позитивно впливають на людей. Може, хто будинок не купує, але за те, щоб у людей була аура оздоровительна. Да, відео подивився, оздоровився. Скоро буду брати за це кошти. Подивилися один раз відео, значить, потрібно заплатити 5 гривень. Клас, хороша ідея. Да. Буду скоро, як от цей Гордон, пірамідки знімати там. Шановні глядачі, їдемо через ліс із села Бакумівка. Зараз побачимо, тут грибників стояло, тьма тьмуща. Хоч бери да колесо в них укради у когось. Вони не будуть розуміти, чи за грибами вони приїхали, чи за колесами. Ну ось, грибники раз. О, так і ми догнали людей. Це ж треба для їх ще пізняв. Ось і поліція їздить. Їду я таки по трасі, не спішу, дивлюся, ну ніфіга собі, ви мене ще й обігнали. Я ще до Йогатина не доїхав, ви мене вже... Нормально льот раєте. У Панфилах обережно там камера. Не спішіть. Ну що, фура вас придержа. І так ви хоч успіли якісь грибочки пособирати. Щасливої дороги вам. Що, глядачі, слава Богу, неділя, я вдома. Все, на сьогодні хватить. Бачите, яка неділя загружена, що навіть у мережі всього 195 вольт. От дожилися. Так. Що ж, завтра в Київ. До людей зустрічати з поїзда. Так що, до завтра, до понеділка. А неділя буде ще крута, буде така насичена, буде така цікава, буде ще що вам показати, не переживайте.